Попереду зимовий період. В умовах, коли ворог регулярно обстрілює нашу критичну інфраструктуру. Місто має бути готовим до будь-якої надзвичайної ситуації. Насамперед, тимчасове розміщення та обігріву людей, забезпечення гарячою водою та гарячим харчуванням. А як максимум, ми маємо бути готовими, що в таких умовах знадобиться жити декілька діб. Я зустрівся з керівниками ОСББ. Розповів, як готується місто. Сьогодні визначений 141 об'єкт для облаштування стаціонарних пунктів обігріву. Наразі готуємо наше укриття приймати людей не тільки під час тривоги, але й для тимчасового розміщення. Для цього закуповуємо генератори, обігрівачі, бульйони, заготовлюємо дрова, маємо запас медикаментів, теплих речей, води та продуктів харчування. Також є домовленість з Укрзалізницею про надання у разі необхідності плацкартних вагонів для розміщення та обігріву людей. Вважаю, що в умовах регулярних ракетних обстрілів кожна одеська багатоповерхівка має бути готовою до надзвичайної ситуації. Тому я звернувся і звертаюся до керівників ОСББ підготувати свої будинки, закупити генератори, бульйони, облаштувати на прибудинковій території місця для приготування їжі, а також зробити запаси води та продуктів харчування. Дай Бог, щоб нам все це не знадобилося, але ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій і максимально забезпечити всі необхідні умови.